Якщо порівняти з минулим роком, коли було на 17-й рік у нас виділено 23 мільйона, то 33 мільйони, то на 10 мільйонів збільшили. Я рахую, що це, ну, це буде достатньо. Для того, щоб було, щоб аптеки не влазили в борги таким чином, бо сума була розподілена на, ну, якби, пропорційно на кожен місяць. Іноді таке буває, що за цей от ліміт, який розрахований на місяць, вони виходять за межі його, і відповідно тоді аптека не хоче відпускати, тому що вони не хочуть заходити в борги. Коли потім повертаються кошти, гасяться борги, тоді якби знову, ну, йде, вже відпускаються рецепти.